Шок, заперечення, паніка. Так більшість з нас переживали новину про початок широкомасштабної війни з Росією. Чоловік мобілізується на якесь час, ну, так як для боротьби з шоковою ситуацією. Наскільки у кого вистачає цієї мобілізації, у всіх по-разному. Тепер ми потроху пристосовуємось до нових реалій. Багато людей нарешті змогли хоч трохи заспокоїтись. Сейчас многие люди отмечают, что они стабилизировались. Человек перестает постоянно ощущать тревогу, страх, панические атаки иногда. А когось замість тревоги накриває апатія. Наступает усталость от длительности. И когда я не вижу перспективы, когда мне не кажется, что вообще будет что-то хорошее. Важко зараз і тим, хто покинув власну домівку. Многие отмечают то, что называется синдром вины выжившего или уцелевшего. Ну, там целый комплекс ощущений от горя, потери, страха, тревоги до вины. Та що робити з таким емоційним багажем? Нужно только дать себе время на то, чтобы справиться с эмоциями, да, вот, ну, отреагировать, отплакать, отгрустить, отбояться в конце концов. А далі головне – діяти. Перестаньте цілодобово моніторити новини, займайтеся звичними рутинними справами. Згадайте про своє хобі, почніть працювати або волонтерити. Коли, як не зараз, час усвідомити – життя одне. Другої життя не буде, вона проходить прямо зараз, моя життя. І кожен день я проживаю своє життя, мені потрібно його би прожити більш-менш розумно, ефективно, конструктивно, наскільки це можливо. Намагайтеся всюди шукати позитив, навіть якщо ви живете в одній хаті з усією улюбленою, але часом нестерпною родиною. Іноді можна договорюватися о режимі тишини, якщо це вообще реально. Якщо у мене є можливість хоч як-то його ограничити, це моє пространство, потрібно його ограничити на рівні моєї кровати, там з наушниками в ушах, наприклад, да, коли я можу побути сама з собою. Якщо я можу вийти на вулицю, да, можна вийти. Якщо розумієте, що впоратись з емоціями та переживаннями ніяк не вдається, зверніться по допомогу до фахівців – онлайн, телефоном чи особисто. Є волонтерські штаби, практично везде є психологи, які можуть оказати першу допомогу. І дуже багато зараз працюють безплатно. Пам'ятайте, людина та її організм здатні на неймовірні речі. Ми обов'язково з усім впораємось, хоча вже і не будемо такими, як раніше. Анастасія Остапенко, ТВ5.